О, сколько нам открытий чудных готовит просвещение. Зір, слух, тактильність. Вам цього достатньо? Кожної середи з 20.00 на Радіо Ностальжі говоримо про речі неявні, проте достатньо реальні. У програмі «Неочевидне та дуже імовірне». Ведучі програми Василь Мосійчук та Олександр Лірчук. Вечір добрий всім присутнім біля радіоприймачів. Наша хвиля 99,0 МГц. Працюємо для тебе, Київ. І його мешканці. До вас звертаємось. Василь Мосійчук, Олександр Лірчук в студії впродовж наступних двох годин. Добрий вечір. Вітаємо всіх. Сьогодні також ми очікуємо гостей, про це трошечки пізніше. Сьогодні, обираючи тему для нашої програми, ми вирішили зупинитися на такому явищі, як депресія. Напевно, кожен з присутніх зараз по той бік радіоприймача, і кожен, хто зараз знаходиться в студії, знайомі, так чи інакше, мені здається, з цим явищем. По крайній мірі, чули про нього, правда? Може, вони навіть і хворіли, але не розуміли, що в них була депресія. Просто думають, якийсь глюк був, серйозний, да, такий, який тривав півроку. Да, з дружиною розвівся, там, без роботи залишився. Але це була не депресія, так, глюк, глюкануло десь на рік. Бувають такі люди, знаєш, потім виявляється, що насправді це була депресія. Сьогодні про депресію. В кого з присутніх у студії була депресія? Нас тут зараз п'ятеро. Підніміть, будь ласка, руки. Троє підняло. Дві людини, от вони з тих, напевно, які не знають. Що таке депресія? Що в них була депресія. Була депресія, да. Одна з них, наш звукорежисер Лена, вона працює на радіо. Тому ти і працюєш тут, що в тебе депресія тривала вже, розумієш? Нас тягне один до одного. Що таке депресія? У Василя Мосійчука, мого співрозмовника, була депресія. Розкажи мені про неї. Я думаю, що в кожної людини були періоди в житті, де він зустрічався з темною стороною душі. Ніч – темна сторона душі, якщо можна так сказати. Коли ми не бачили вихіду з якоїсь життєвої ситуації, коли нам думалось, що все закінчилось, не було радості, радості не було. У мене, я такі стани в своєму житті мав декілька таких станів, от, депресивних. Я тоді їх не називав депресивними, я не розумів. От. У мене вона проходила дуже просто. Як? Я лягав в ліжко, і спав. Нікуди не ходив, цілу неділю або дві. І просто ставав щось там, пив водичку, навіть часами... Водичку? Водичку, навіть їсти не їв. От, не хотілося нічого. Можна сказати, були, якщо це буде, може, неправильно до кінця, душевні муки були. Коли болить душа. Хоча душа, вона чиста, божественна, вона не може боліти. Що ж тоді це боліло? Це біль не фізична, але фізичне тіло її відчуває. Справа в тім, що здебільшого люди, які опиняються в цій ситуації, по собі знаю, п'ють не водичку, п'ють горілку. Тобто намагаються якось себе привести до тями, заглушити цей біль і шукають навколо звичайних доступних антидепресантів, як то кажуть. Алкоголь – це антидепресант. Чому люди п'ють? Тому що їх не влаштовує їхнє життя. Ну, кажуть, щоб було весело. А чому тобі має бути весело? Тому що тобі зараз сумно без горілки, правильно? Ну так. Немає гармонії. І от стосовно депресії і статистики, яка є на даний момент в нас, по Україні я не знайшов такої статистики. Вона є, але чомусь її не оприлюднюють. Американці, вони більш відверті люди, вони своєї статистики не бояться показати. Всесвітня організація охорони здоров'я порівнює депресію з епідемією, що охопила усе людство. Депресія, кажуть вони, вже вийшла на перше місце у світі серед причин відсутності людей на робочому місці. Це перша причина. Я сам в шоці. Це дуже страшна хвороба на сьогоднішній день. На другому місці серед причин відсутності на роботі, і що призводять до... І на другому місці депресія серед всіх хвороб, які призводять до втрати працездатності. Якщо не будуть вжиті відповідні заходи, заявляють у Всесвітній організації охорони здоров'я, то до 2020 року депресія паралізує економічне життя всіх розвинених країн та навіть тих, що розвиваються. Паралізує. Так, да, паралізує. Наша ж програма недаремно називається «Неочевидне, але дуже ймовірне». І депресію ми ж не можемо охарактеризувати, так як ми можемо взяти цю книжку і сказати, вона синя, там перший том. Ніхто до кінця можуть говорити, підводить до слова депресія. Я думаю, що
ті хвороби, які ми сьогодні лікуємо, і лікарі лікують... Медикаментозно. Медикаментозно. Пігулками, тобто. Потрібно, за ними стоїть найстрашніший ворог. За раковими захворюваннями, за всіма захворюваннями, які існують. Я думаю, початок цих захворювань починається з депресії. Коли людина, як я тобі говорив, я оставався один на один. Але я був молодий, я не мав знань. І добре, що в мене хватило якоїсь інтуїції, лягти і лежати. Так і треба насправді. Ну, не обов'язково. Ну, не всі можуть лежав, залишатися на самоті в цьому стані. Я виражав біль. У мене були якісь болі, фізично виражав цю біль. І це тривало цілу неділю. А потім щось робилось так зі мною. Щок! Це дуже просто ти виходив. Я засвічувався, я біг далі. От я не звертав уваги на це все, але це було не свідомо, це було інтуїтивно. В мене півроку тривало. Ну, в мене уже в зрілому віці, коли от у мене була неудача. От я жив за кордоном, і в мене була така неудача матеріальна, коли мене обманули на велику суму грошей. Я теж попав в депресію. Мені боліло, як так могло статись, щоб найближчі друзі там отак поступили зі мною, яким я довіряв там. Казалось, рухнуло все моє життя. І я знов... Причина була гроші. Банальна причина. Ні, причина була неудача. Неудача. Не гроші. Я не боявся за гроші. Напевно, боліло більше. У мене матеріальний світ, він повинен бути. І, напевно, там і гроші діють на людей. Але мені боліла оця якась людська несвідомість того, що от вони так поступили. Тебе кинули, одним словом. Ну, якось було, от, боліло за них. Але це те саме, це депресивний стан. Дуже часто буває так, я знаю по своїх знайомих і по собі, що цей стан виникає, здавалося б, на порожньому місці. Тобто, як співається у пісні Віктора Цоя, знову ж таки нагадаю його, тому що він для мене є важливим, цей співак. «Дом стоїть, світ горить, із окна видно даль, так откуда взялась печаль? Вроді жив і здоров, вроді жить не тужить. Так откуда взялась печаль?» А дуже просто. Знаєш, звідки починається все? Якщо ми вернемось до нашого дитинства, так, то в нас є якісь напруги, коли мама не дає нам грудини, ми маленькими дітьми плачемо, вимагаємо цього всього, правда? Але коли мама дала молока нам, нам все стає добре, правда? Ми далі спимо і навіть не пам'ятаємо цього всього. А пізніше, от коли ми починаємо рости, розвиватися, ми ідентифікуємо свою радість з якимись зовнішніми формами. Тобто наш внутрішній душевний стан залежить від подій, які навколо нас? Ні, він радість і радість, і вона ніколи не повинна бути зв'язана з зовнішніми формами. З тим, що нам купили цукерку, чи хтось погладив по головці. Вона повинна бути щодня, ми можемо в ній бути і без щодня. Цукерки. І без цукерки. Але із-за того, що ми з тобою щодня, і ми будемо, напевно, це повторяти, світ, в якому ми живемо, деградований. Я не говорю, що всі, ми не знаємо, куди ми йдемо. Ми живемо в напрузі, ми вбиваємо один одного, ми обманюємо один одного. Все рівно нема тієї духовної гармонії сьогодні в світі. Я не говорю про державу. Її ніколи не було, здається. Чому? Ми не знаємо, навіть писемних джерел немає записаних, де б писалося, що був час. Ну, є якісь натяки про якийсь золотий вік там, що колись люди жили в гармонії навіть з тваринами. Але це все легенди. Я думаю, що гармонії дійсно не було ніколи. Якщо й були дійсно якісь раніше раса людей, яка жила в гармонії, то це остались якісь там слова тільки. Але довгий час ми жили, ми йдемо до гармонії. Ми йдемо. Ми йдемо обов'язково до гармонії. А знаєш чому? Ну-ну. Тому що довгий час нам обіцяли, що завтра буде добре. Комунізм. Комунізм. І ми надіялись кожному на це по квартирі. Все. Ми надіялись на те, що завтра, завтра. Сьогодні скажи комусь, покорми когось завтраками. Вони вже тобі не вірять. І дійсно, коли ми розуміємо, що завтра... В ми кінець вибираємо... світу вірять. І в апокаліпсис. Так, вірять. Але ну, це нове щось, правда? Ні, ну, це раніше, старий як світ. Раніше ми вибирали політиків і надіялись, що політик, який прийде до влади, допоможе нам. Керманич. Месія. Він прийде Месія. І все за нас зробить. Але більшість політиків приходило до влади, вони ставали багаті. Ми як жили в селах, копали картоплю. Уявляю собі, є така статистика, я десь її бачив, наближена статистика, не точна. Скільки людей потерпало від депресії якраз на цьому от перехідному етапі?
етапі, коли від Радянського Союзу ми переходили до капіталізму з невідомо яким обличчям. Тоді люди взагалі потерпали, вони були розгублені. І депресія, можливо, багатьох тоді радянських людей спіткала в житті вперше, серйозно так. Тому що з радянського життя нас вели по життю за ручку, правильно? Ну, було ж таке. З дитячого садочка в школу, зі школи в ПТУ, з ПТУ в університет чи там чи на роботу. Але не це... хочеш працювати, навчимо, примусимо навіть. Це була непогана система, тому що ми надіялись. Але ми були як вівці. Як вівці, які... Але дивись, я тобі щось скажу. От, якщо в тебе не вистачає грошей сьогодні, давай вернемось до того, що ми говорили з тобою, що ми прив'язали свою радість, яка є від природи, від дня народження в нас, ми її зв'язали з якимись подіями зовнішніми. Мені подобається схід, мені подобається Японія, дзен, буддізм. Мені подобається те, що людина повинна працювати над внутрішнім світом. Ми теж працюємо, християни, над внутрішнім світом. Мені подобається християнство, яке працює над внутрішнім світом. Але сьогодні ми прив'язали свідомо-несвідомо задоволення з покупкою машини, з покупкою квартири, з гарною жінкою. Да, ми зустрічаючись з жінкою, з машиною. Нову церкву побудувати. Ще одну. Якщо там буде любов, я тільки за. Любов і світло, як казав мій дід монах. Якщо в церкві буде любов і світло, то це дуже добре. Можливо, я не дуже вдалий приклад навів, але просто зараз, мандруючи по Україні, я бачу, що у містах будуються тільки аптеки, кабаки і церкви. Я не проти храмів. Але тільки... Ну от, хто, якщо я не правий, зателефонуйте 569-4569. Ми готові ваші, приймати ваші телефонні дзвінки. Говоримо сьогодні про депресію, і, напевно, запитання до нашої слухацької аудиторії прозвучить наступним чином. На вашу думку, чому у людей виникає депресія? Чому західний світ страждає від депресії? А схід не страждає. Схід в Індії є депресія? Дуже мало. На сході дуже мало депресії. Вони бідні і щасливі? І щасливі. Кожен з нас, хто сидить зараз тут, на Печерську, в 150 метрах від Верховної Ради, не погодиться з таким, з такою постановкою питань. Ми не хочемо бути бідними. Я знаю Індію ще дуже з таких раніше часів, коли я був в Індії. І сьогоднішня Індія, вона вже стає така більш інтелектуально, матеріальна. Я считаю, тобто ми їх до себе підтягуємо? Не можна. Є два світи. Схід і Захід. І вони працювали, одні працювали над матеріальним світом, другі над внутрішнім світом. А тепер ми маємо з'єднати наші досягнення. Да, синтез. Ми повинні з'єднати, бо і те дуже було важливо потрібне. Є таке поняття: накорми жолудка, а потім шукай Бога. Можливо, це і пояснює той факт, що зараз у західних країнах, особливо в нас і у Європі, дуже стало модним серед молоді їздити до Індії. Жити там скромно, але чомусь щось їх тягне на це Гоа. Ну, знаєш, сьогодні вже... Вони трошечки... там розважаються, звичайно, да. Але разом з тим. Сама атмосфера їх теж змінює, напевно. Напевно, наркотики дешеві теж. І теж, теж... Наркотики є і тут. Насправді, це не питання. Вони не за наркотиками їдуть. Справа в тому, що Індія зараз стає теж в якійсь мірі. Я люблю Індію. Індію не побачиш. No sleep. Life. Індію не побачиш очами. І ти можна відчути серцем. Бога не побачиш в християнстві очами, можна відчути серцем. Пропустивши через серце, ти можеш, напевно, зустрітись з духовними енергіями, з вічними енергіями. В Індії це зробити легше для західного громадянина, наприклад, якоїсь держави? Я думаю, що ні. Я думаю, це не від Індії що... залежить? Я тобі так скажу, щоб ти от мене зрозумів. Уяви собі, що ти не ядерщик, так? А в мене ядерний інститут. Я тебе впущу цей інститут ядерний. Я нічого не зрозумію. Ти не тільки, ти можеш біди наробити. Так от, для нас Індія – це як ядерний інститут. І християнство для них може бути як ядерний інститут. Вони працювали над однією дорогою. Над однією технологією духовного розвитку. Духовного розвитку. Ми над другою. І не всі індійські храми впускають і європейців тільки не із-за того, що вони такі якісь неправильні чи правильні, а із-за того, що ти не розберешся в цьому, ти цього не знаєш. Наші храми також не всіх пускають. І добре, тому що це правда. Наш, я думаю, що людина, яка дійсно зустріла духовного наставника, от, яка довіряє йому, яка бачить на нього і бачить, що в ньому є життя, тепло, співчуття, милосердя,
От, він її поведе, сама вона не зможе йти по цьому світі. То це світ духовності, духовної дороги, це як ядерне щось таке, не зрозуміло. Отже, сподіваємось, що ці кілька ядерних лабораторій, які існують на планеті Земля, такі знайдуть порозуміння один з одним в наших очах, звичайних пересічних громадян. І цей синтез всіх релігій і вір, можливо, відбудеться. І ми нарешті побачимо гармонію на планеті Земля. Головне, Сашко, не воювати між собою. Кожна людина має право йти по тій дорозі, якій вона йде, де вона народилася. Але майбутнє за синтезом, ти сам сказав. Я думаю так, майбутнє за сам есенцією того, що напрацювали. Всього найкращого. Всього найкращого. Тільки дурні не приймають найкраще. Ще трошечки статистики. У США, згідно з даними Американської психіатричної асоціації, депресією страждає 15 мільйонів людей. На сьогодні в США депресія – друга за популярністю причина, за якою дають лікарняний. В Швеції – перша. Біля 80% антидепресантів у більшості країн Західної Європи, США, Канади, жахлива інформація, як на мене, виписують звичайні терапевти, а не психотерапевти. Тобто, як цукерки роздають. Згідно з проведеним в США дослідженням, люди, схильні до депресії, мають в два рази більше шансів загинути від інших захворювань. І це ще не вся статистика, яка сьогодні прозвучить стосовно цього явища. Депресія. Депресія, до речі, слово складається з двох слів. Де і преша. Пресує. В перекладі на нашу мову це буде як відповідь на тиск. Тобто, депресія – це є відповідь нашого організму, нашої душі на якийсь тиск. Що це за тиск? Спробуємо розібратися. Говоримо про речі неявні, проте достатньо реальні. В студії Радіо Ностальджі у програмі «Неочевидне та дуже ймовірне» з вами Василь Мосійчук і Олександр Лірчук. Вась, от, наприклад, я був кілька разів в цьому стані. І я їв антидепресанти. Ну, це ж не вихід. Я їв. Я знаю, що ти цього, ти засуджуєш цей метод. Я говорю, що антидепресанти... це один із лікувань. Я жив в Європі. Ага. Я займався, довгий час працював в Європі. І я тобі скажу, що в Європі є такий підхід, який мені не до кінця подобався. Людина, яка хворіє депресією, їй зразу приписують антидепресанти. Вона повинна піти до лікаря, виписати ці антидепресанти, а проблема не зникала. І вона ходила, платила за прийом, і далі це... Якби... Я так робив. Так, да. Але проблема не зникала. Ну, трошечки стало легше. Легше, але... Тупіть став слегка. Знаєш, так, ну... да, у нас є наш знайомий, який був у нас на студії, Денис Лісовий, так? Ага. Він дуже для мене подобається, він як лікар. Він тої самої думки, що і я, от з лікарів. Він говорить, що депресію не можна лікувати пігулками. Тільки... Ні, можна паралельно, напевно. Можна десь, коли дуже тяжкий стан. Я не проти пігулок. Ага. Але це стан, коли людині треба допомогти вийти з цього стану. Я ж не випадково... І потім не повертатися, головне. І головне, зрозумієш, перша депресія, вона дуже добра, вона приємна. Знаєш, приходить до тебе біль. Я б не сказав. Так, а дослухай мене. От, щодня у кожної людини є депресія. Коли приходить перший раз біль, да, вона прийшла до тебе. І ти на неї не реагуєш, от як потік води, знаєш, він тіче, ти її річку ж ніколи не пробуєш остановити, правильно? Можна з неї вийти, тікти подалі, але від її ні, русла. Ні, дай їй тікти, і коли ти не... В чому, де от є такий психолог Арон Бек, і він якби підійшов, мені подобається його підхід, ну я на російській мові ага. скажу, бо більш так, він определив три види патологічних мислей схем. Слушай слово, мислі і схеми. От наші мислі приводять к депресії. Думки віруси, які нас дістають, да, нав'язують. Вони заводять от в це состояние. І у нього навіть є така, о ньому говорять, тріада Бека. Перше – это отрицательные мысли о самом себе. Я во всем виноват, я неудачник. Лузер. Да, вторая схема. Об окружающих все плохие, все хотят мне зла. И третья тирада вот этого о будущем. Так будет продолжаться всегда. Я никогда с этого не выйду. Я не выйду с этого состояния. И вот этот ученый разработал схему лечения людей вот на основании этого. И 80% депрессивных людей
він виводить словом. Слухай, але ж статистика, статистика. Антидепресант. У Сполучених Штатах 15 мільйонів людей. Вони не знають про цю систему? Напевно, не діє, а можливо... Це науково доведено. 80% хворих виліковується без антидепресантів. Давай ми говоримо зробимо... про лікування, а ми не говоримо про причину, менше говоримо. А чому? А причина, ми... причина дуже проста. От дуже, ти бачив у селах людей, які знаходяться в депресії, які працюють на полі. Я, наприклад, коли приїжджаю в своє село, я вже не можу цього побачити, тому що вони всі спились і вимерли. Практично всі. Але більшість людей... А пили вони чого? Ну, не дуже їм солодко було на душі, не напевно. Дуже, але дивися, бідній людині, яка ще не реалізувала себе матеріально, вона дуже рідко попадає в депресію до тих пір, поки в неї є надія розбагатіти. Багатий, якщо вже розбагатів, може знаходитись в депресії, тому що коли ти дійшовши, ганяючись за доларом, так, я не говорю, що не треба заробляти гроші, ганяючись за доларом, це дорога в тупик. У мене дуже багато було пацієнтів, коли я зустрічалася зі мною, він дійсно був, були, я пам'ятаю одного пацієнта в Європі, коли прийшовши до мене, я його послав зробити аналізи, йому поставили хворобу, там, ракову хворобу легенів. І він до мене прийшов і каже, я все маю, а жить коли? Я говорю, розумієш, ти дуже багато вложив в себе напруга, страхи, переживання для зароблення грошей. Але чимало людей, які в аналогічній ситуації знаходяться, і в них немає ані грошей, ані якогось соціального статусу. І вони зараз слухають нас і думають, що вони там верзуть? Справа в тому, що ми, я хочу щось таке сказати, щоб вони нас я почули. Я просто сам не можу цього зрозуміти. А от дивись, дуже все просто, двома словами. Радість не зв'язана з грошима, щастя не зв'язано з матеріальним світом, щастя не зв'язано ні з ким, воно у нас є від дня народження. Це про ти це бачив... аксіома про рай смілим шалаше? Ні, от і це друга крайність, або туди лодку перехиляємо і падаємо в океан, або в другу сторону. Яка різниця, все рівно падаєш в океан з лодки. Я про друге говорю, ти бачив усміх дитини і бачиш... Усміх людини, яка знаходиться в суспільстві. Їй болить, а вона сміється. І подивись на дитину. Це яка... американський підхід. How не are you? Тільки. I'm fine. І завжди посмішка. А вони кажуть, що в нас всі сумні ходять. У нас ходять насправді такі, які є. Я хочу тобі на дітях довести щось. Я хочу вернутися до дітей. І давай подивимось гнів дитини. Віддай мою ігрушку! Тобто, не віддам я тобі свою. Хлопчик топтав до мене. Я такий дядько великий. А я татові, а в мене такий, братик старший. Нема в них цього, коли вони ще маленькі. Вони не знають страху. В них є гнів. І якісь сміятись хочеться, коли в них є природній божественний гнів. Коли в них є природня божественна усмішка. Вернись до дітей. Подивись на дітей, як вони себе ведуть. Вони 24 години можуть бігати. Ну не 24, там 5-6 годин вони будуть бігати. Ти старий дядько і я. Попробуй за ними побігати через 5 минут. Стимулятор якийсь потрібний. А вона мала дитина. А подивись, скільки в неї є сил і всього. А далі що стається? Появляються бажання, надії. Появляються нереалізовані якісь наші мрії. Появляється, приходить, стукає до нас з нашими неудачами біль. В Україні приймати неудачу. Я впевнений, що в Україні більшість людей пов'язують свої депресивні стани з відсутністю саме грошей. В зв'язку з тим, що соціальна сфера, вона не облаштована, тому що немає того, дитину нема за що вчити, чоловік втік, або лежить вдома на дивані, не заробляє, донька розлучена, зять п'є і так далі. А як же ж тут не депресувати? Оці думки поможуть цьому всьому? От дивись, я розбив колись машину, да, і не один раз. Щаслива людина? Ні, я розбивав її, що машину маю. Що мав було і кілька. Було так, що розбити. Да. Я розбив машину. І я, вийшовши з машини, сказав, уже сталася аварія. І якщо я ще буду переживати, то буде уже фізично я щось загубив. І якщо я буду ще переживати, то ще загублю до цього своє здоров'я. Уже я нічого не зміню. Уже щось сталося, а не можна зараз змінити. Слухає і думає, а він такий був спокійний, тому що він знав, що в нього там в гаражі стоїть друга. Та не було нічого, я так упав в матеріальний світ проблеми, що я десь більше року, там півтора виходив всього. Тому що машина якраз була там, де возила товари, треба було возити. І все, в мене розрушилася фірма практично.
Я прийняв ситуацію, я приймаю ситуації такими, якими вони є. Я їх уже змінити не можу. Сашко, ми говорили колись з тобою, я зараз підійду і дам тобі по морді з усієї сили. Я можу забрати минуту, а це некоректно. Ми говорили сьогодні, це некоректно буде, правда, от в ефірі. Лучше поза ефіром зробимо. Але скажи мені, будь ласка... Ти більше, ми вже це робили неодноразово. Ну, то... скажи мені, будь ласка, я можу забрати цей удар від тебе? Я можу щось змінити? Я вже ударив. Емоційно ударив, я свідомо. Я можу в суд подати. Ні. І стягнути з тебе відшкодування не за моральний збут. Не переводь. Я хочу інше щось сказати. Я можу вибачитись, тому що буває так, що захвачує нас якась емоція. Я можу вибачитись і не чекати від тебе вибачення. Розумієш, про що ми говоримо? Ми не можемо змінити ситуацію, яка сталася. Хтось нас розлюбив? Що ми робимо? Ми хочемо вернути людину, а нас не люблять. Знаєш, я сьогодні говорив з однією своєю старою знайомою, і говорю, ну, я знав її, там, людину, з якою вона була, жила. У неї син від цього чоловіка. Я говорю, а де там наш товариш? А говорить, ти знаєш, його вже нема таким, яким я його любила. Того нема, він став зовсім іншим. Того, кого я любила, нема, нема кого любити. Розумієш, вона згодилась тим, що коли вона любила, були якісь якості в цієї людини. І часами людина от хоче десь піти, щось провірити, піти в ліс до сірих вовків. Або до шакалів там. Або сама стати кимось таких звірів. Розумієш? Вона загубила себе. І вона відпустила це все. А якби вона хотіла вернути, вона дійшла, все рівно попала в неврози. І далі була б депресія. Статистика говорить, що дві третини людства, у двох третин людства населення планети, у тих, у кого є депресія, їхня депресія не залежить від зовнішніх обставин. Чому? Так говорить статистика. Як? У двох третин, я... а інша звідки там, вона береться? А одна третина просто так реагує на стрес. А стрес звідки приходить? Це статистика Сполучених Штатів. Буквально за кілька хвилин наші студії гість. Поговоримо з нашим гостем. У нас сьогодні буде в гостях людина, яка знає, що таке депресія, тому що сам був в цьому стані. Адвокат, успішний адвокат, юрист Павло Петренко. Буквально за кілька хвилин. Сподіваємось на відверту розмову. Не кожного дня в наших широтах, в нас тут люди взагалі можуть зізнатися відверто на людях. В товаристві якомусь. Ти думаєш, що він відкриється тут? Сподіваюсь. Да. В нас, ну, нас не прийнято казати про це. Можна сказати, що я там, в мене радикуліт, що завгодно. Тільки не про те, що в мене була депресія. Знаєш чому? А на Заході цим хизуються навіть. Знаєш чому? Тому що в нас не прийнято бути самим собою. Я тобі починав від дітей. Дитина веде себе так, як є. Вона не розуміє цього соціального «я». Правильно, неправильно. Вона виражає те, що в неї є всередині. Чому саме ця хвороба є такою, про яку бажано не говорити оточуючим? Ні, бажано не тільки про депресію. У нас не говорять взагалі щиро. Ми сьогодні не можемо по вулиці йти сміятися. Я колись жив в селі, і я кожній людині, я не говорю, що тут в Києві треба це робити, говорив «добрий день». І людина говорила «добрий день», був світ в очах, там радість, світло. А сьогодні людей немає. Іде людина зігнута, напружена, в думках. Ми якось йшли з друзями вдвох по центру міста, теж сміялися. До нас підійшли двоє в фуражках. Почали щось шукати по кишенях нас. А, ми питаємо, хлопці, що ви шукаєте? Що, траву? З чого вони взяли, що в наших кишенях має рости трава, я не зрозумів. Чесно кажучи. У нас друге було, ми з моїм другом були на дискотеці, так? І танцювали без наркотиків, без нічого. І підійшла одна дівчинка до друга, говорить, чого ти без мене наркоту прийняв? Отак от. Такі в нас стереотипи. Чекаємо на гості буквально за кілька хвилин. Неочевидне та дуже імовірне. І в нашій студії гість успішний адвокат, юрист, це не реклама, просто говоримо про те, що людина, яка в житті відбулася, як особистість в нашому соціумі. Давай запитаємо його, чи він заробив пару мільйонів своїх. Павло Петренко, вечір добрий. Доброго вечора. Про мільйони було вже запитання. Все, що заробив, все задекларував. Насправді заробив. Це для налогової говорять. 1 квітня треба ж було нести. Абсолютно вільно. От як у юриста одразу, мене постійно в такі...
знаєте, трошечки депресивний стан вганяє думка, чому було вирішено в нашій країні нести податкові декларації саме у День дурня? Ні, насправді тут є декілька видів податкової декларації. Одні здаються до 1 квітня, інші до 1 травня. Зрозуміло, все, я спокійний. Відний юрист, видно, що розуміється. В Америці юристи заробляють дуже багато грошей. А в нас? Хіба ні? Я ні, от дивись, вони ж ведуть всяких там акторів, різні ситуації, ті напиваються, в депресіях живуть, попадають в різні такі ситуації. Влітають на бабки. Да, і їх витягують. Потім ділять майно зі своїми дружинами. З дружинами там і тому подібне. От нам цікаво, чи в Україні юристи багато заробляють грошей? І чи теж таки проходять самі ситуації? Я думаю, що менше, набагато. Ми говорили про духовне, а ти одразу про гроші. Перше твоє запитання. Ну, прийшла людина, юрист, нам же цікаво. Він же інтелектуал, він прийшов, інтелектуальна людина, яка працює своїм інтелектом. Ваша відповідь. Насправді, питання депресії, ну, я поки до вас їхав, я слухав початок передачі, і тут була розмова, чи депресія пов'язана з бідністю чи багатством людини. Ну, от моє особисте враження, як людина, яка працює фахово з іншими людьми, от, психологи, лікарі, юристи, адвокати, це люди, які постійно знаходяться в контакті з іншими. Враження таке, що депресивний стан, він пов'язаний з тим, що людина не може вирішити самостійно свої проблеми. І тоді вона звертається до когось іншого. Якщо на її шляху зустрічається людина, яка може їй допомогти, не тільки порадою, ще й якоюсь дією, тоді вона може вийти з цього депресивного стану. Ліками це не вирішується. Проблема. Тобто юристи і адвокати теж вирішують ці питання? Ну, в силу можливості ми зобов'язані це робити. Чому є таке розуміння, що адвокат зобов'язаний нести таємницю свого клієнта? Тому що клієнти з нами повинні бути щирими, вони повинні розповідати всі свої питання і проблеми, всі свої погані вчинки розкривати як на духу. Тільки тоді ми можемо допомогти. Все рівно, що батюшка. Батюшкам теж все розказують, і вони не повинні розказувати. Як на сповіді? Да. Ну, інакше ж юрист не допоможе. Не допоможе. І юрист якоюсь мірою бере на себе певний негатив всіх тих людей. Тому насправді ви вислуховуєте цікаві, можливо, не дуже цікаві історії з реального життя, про які краще було б не знати. Іноді дуже неприємні історії. Як правило, ці неприємні історії пов'язані з стосунками між друзями, між близькими, коли ці стосунки псуються грошима. Угу. І от ті погані якості людей, які проявляються грошима, приходиться вислуховувати. Це адвокат. Тільки гроші, здебільшого? Тільки гроші, особисті образи іноді. Бажання влади, жага до влади. Це те саме, що гроші? Це те саме, що гроші. Ну, нас Павло, хочу сказати так з першого погляду, коли він появився, а ми знайомі з ним. Ага. От я дивлюсь, він непоганий психолог, правда? Ну, наскільки я розумію, ви мали власний досвід зустрічей у своєму житті з цим явищем під назвою депресія? Звичайно, я, звичайна людина, не тільки стикаюся з депресіями інших людей в силу своєї роботи. Дійсно, були випадки, коли я мав стан депресії. Це було. Ви для себе зрозуміли, звідки цей стан взявся? Так, зрозумів. Ну, це було пов'язано з певними трагічними подіями в житті моїх близьких, коли я загубив батька. Досить тільки там молодому віці він помер і пішов він. То я з цим самостійно не міг справитися, тому що ну, для мене було дивно, що людину я бачив буквально там декілька днів, і вона померла так раптово. Це був момент, коли дійсно я зрозумів, що я потрапив в стан депресії. І скільки часу тривала депресія? Ну, десь півроку, напевно, я з цим станом боровся. Але стан депресивний, якийсь фізичний хвороб? Звичайно, доповадив. Депресія, вона, якщо починає на тебе впливати, вона впливає спочатку на думки. Тобто це хвороба невирішених проблем, коли ти не можеш знайти відповіді на ті питання, які ти ставиш. Нервова система, вона слабне. А потім ти починаєш шукати проблеми вже на фізичному тілі, звичайно. Тому, насправді, і ще раз повторюся, питання депресивності чи відчуття щастя, воно не залежить від матеріального. Дійсно, матеріальне в нашому житті воно має важливе значення, тому що якщо твій шлунок порожній, ти не можеш думати про духовне. А стосовно відчуття там щастя, бути щасливим, абсолютно не залежить від кількості грошей. Павло, можна я Павла запитаю? Павло, так. А ти в дитинстві пам'ятаєш своє дитинство? Ти був щасливий в дитинстві? Ти своє щастя з чимось зв'язував, з якимись матеріальними речами, от коли ти був маленький? Ні. Не зв'язував? Я думаю, що я був щасливий в дитинстві, тому що в мене була дуже теплі стосунки в сім'ї, між батьками,
між мною і батьками, тому... Я Сашку хотів це колись сказати, що Сашко коли говорив на початку, що от всі люди живуть в депресії там і тому подібне. Але я хотів йому сказати, але є сім'ї, в яких все рівно існує тепло, любов, гармонія, повага. І дитина в цій сім'ї, вона щаслива. Вона в той час не думає про матеріальний світ. Депресія починається в людей дійсно десь в юнацькому віці, коли він боїться дівчинки, коли ми губимо близьких людей, коли ми десь нас ображають при комусь. І там зароджується це зерно депресивності. І якщо от говорити, то можна сказати дуже простими словами. Я не знаю, чи всі зрозуміють, я хочу говорити не науковими словами. Депресія – це патологія емоцій. Патологія. Адвокат, успішна людина. І так відверто в ефірі говорити про те, що ви були в такому стані. Не зовсім адекватному. Це ж не адекватний стан людини, трошечки. М'яко кажучи. Ну, можна будь-які ярлики не вішувати. Втрата працездатності. Це стан, в якому ти перебуваєш. Так, да, дійсно, ти не можеш себе настільки контролювати, але... Моє питання полягає в тому, чому настільки ви відверті в цьому? Адже це може вплинути, можливо, на кар'єру. Хтось подумає, а я не буду мати з ним справи більше, тому що в нього колись була депресія. За одного, його криша поїхала. За одного битого двох небитих дають. Якщо людина побувала в депресії і вийшла звідти, то вона вже знає дорогу, вона може допомогти і іншим. Я без якоїсь там поддєвочки запитую, тому що я сам зізнався в тому, що у мене теж була депресія. Я зізнався, я думаю, дуже мало людей живе в світі, які не перебували в цьому стані. Або вони цього не розуміли, не усвідомлювали, або вони до сих пір знаходяться в цьому стані. Або приховують. Або самі від себе приховують. Насправді тут треба бути чесним перед собою. Я ж мужик, я сильний, яка депресія. Я ж там мені все пофіг. Мені все по барабану. Я там всіх зроблю і так далі. В нас не прийнято показувати свої слабкі сторони. Іноді це... показують. Коли ти зустрічаєшся з людьми, і дійсно у них проблеми, проблеми пов'язані з матеріальним світом, з якимись стосунками, і ти їм допомагаєш як фахівець, ну, як юрист, так? То люди все рівно показують ці проблеми. Без цього вони їх не можуть вирішити. Я коли запрошував Павла до нас на передачу, я йому сказав, давай поговоримо відкрито. У нас передача, щоб ми були відкриті всі, тому що люди остаються один на один з цим станом. Це один із найстрашніших станів, в якому існують люди сьогодні. І сьогодні в нас дуже мало є людей, які працюють і можуть допомогти іншим. У нас є дзвіночок. Телефонний дзвінок. Алло. Зірвалася людина. 569-4569. Телефонуйте, не соромтесь. Нас цікавить питання. На вашу думку, чому люди страждають від депресії? Звідки у вас особисто, можливо, взялася депресія? Щоб, ваша версія. Вони про свою депресію, щоб ми могли поговорити, підняти цю тему. В нашій програмі ми щодня хочемо піднімати ту тему, яку не всі хочуть піднімати. Цікава думка прозвучала, Василь. Ти сказав, що за одного битого двох небитих дають, так? Да. Тобто людина, яка пережила цей стан, вона, напевно, взяла для себе якийсь досвід. Так. Я коли починав з тобою розмовляти, я не встиг до тобі розказати все. Коли перший раз появляється депресія, так, дуже важливо, як людина на неї реагує. Якщо ми не пробуємо, от, щоб річка стала, не пробуємо її там перегороджувати, так, коли ми її приймаємо, не подавляємо цей стан, коли ми не подавили цей стан, то він уходить. Пропускаємо тому, що... через себе. Ні, є дуже все просто. Ми живемо в світі дуалізму. Болить – біль – радість, гнів – любов, страх – мужність. І воно один за одним виникає. Коли появляється депресивний стан, як ти там говорив слово з двох букв? Які слова? Пресинг. Депрешн. Депрешн. Так, пресинг. Що робимо ми? Ми пресингуємо той стан, в якому ми знаходимося. Намагаємось його контролювати і подавити. В кишеню сховати його. Слово депресія – це патологія емоцій. Що це таке, я хочу розказати. У нас є телефонний дзвінок, давай візьмемо. Є? Давай візьмемо. Алло. Добрий вечір. Вечір добрий, слухаємо вас. Сергій, місто Павлори. Слухаю вашу передачу і хотів би додати деякі думки. Свої на цей привід. Можливо? Так, слухаємо вас, тільки вас погано чути і стисло, якщо можна, недовго. Я просто і слухаю, і
свого життя, зрозумів, у мене декілька разів була депресія. Я зрозумів одну із перших причин депресії. Висновок я зробив, що депресія настає тоді, коли людина не знає, що вона хоче від життя. Тобто душа вважає, ну, наприклад, природи, усамітнення, а людина вкарує у цьому мегаполісі. Як, наприклад, тобто людині потрібно розібратися, що вона цінує в житті. Зрозуміло. Друге, третє. І так будувати своє життя. Дякую. Дякуємо, пану Сергію. Вас дуже погано чутно в ефірі. Але от ми тобі... Ми зрозуміли. От тобі... Підтвердження того, за одного битого двох небитих дають. Він уже знає, що ми дуже багато, от щоб ми, давайте зрозуміємо одну просту річ. Де виникає депресія? Ми повинні зрозуміти, що існує зовнішній світ, в якому живе людина, і внутрішній світ, в якому живе людина. Що таке зовнішній світ? Ми говоримо, попробуй передати словами червоний колір. Попробуй передати словами зелений колір. Попробуй передати словами тепло або холод. І переживи, положи в одну руку лід, а в другу теплий шарик. І ти його не... Це вже є реальність. А в словах, коли ми живемо в зовнішньому світі, там зароджується депресія. А ми повинні зустрічатись з квітами, зустрічатись з життям, і тоді буде обмін, і тоді ми не буде оцього подавлення. Ми живемо в розумовому світі. Ну от людина сказала, що можливо в дійсності ті люди, які не знають, чого вони хочуть, вони потрапляють в цей стан. Павло сказав, що в нього насправді депресія виникла внаслідок стресу, який був пов'язаний зі смертю близької людини. Це вхід депресії. От, щоб чи ми... ти просто як гачок спусковий? Це як гачок спрацював просто. Людина не знала, що таке смерть. У нас ще є один дзвінок. Алло. Добрий вечір. Вечір добрий. Добрий вечір. Черговий раз слухаю вашу таку передачу. Ну, дійсно, з людей хочеться небо зробити, бездіяльність. Якщо хочеться, от ви приклад давали, дитина. Подивіться фотографії часів Голодомору в очі дітей. Ну, так... Там більше, ніж депресія. Подивіться в Освоєнці, Майданик, дітей. Матеріально на першому місці. Якщо голодна дитина, вона буде не тільки депресивна, вона буде... без виходів. Як вас звати, скажіть? Євген, ми вже з вами розмовляли. Євген, я хочу вам щось сказати. Депресивні люди забрали у дітей дитинство. І ми не можемо про це... Ви наводили приклад, я вам привожу приклад дітей. Депресії у дітей. А зараз... Якщо вона голодна, вона буде ну, і я плакати, ж вам... і... Євген, я ж вам не наводив приклад того, потрібно дітям їсти. Хіба ми з вами воюємо, що дитина повинна бути накормлена. І це обов'язок вас і мене. Вона не захищена. Людська дитина сама без батьків не виживе. Я те саме вам говорю. Але які люди жили на землі, коли мучили дітей в Освенцімі, які не давали їм їсти, які ой, б'ють їх головою об стінку. Які це люди? Скажіть мені, будь ласка, це люди депресивні або негативні, або недуховні? Депресія, от як тільки закінчиться євро, і в Україні велика почнеться. Повірте мені, насово, як ви песиміст. Ні, ви... до нас зазвонила депресія. Ми вам дуже вдячні. Всього вам найкращого. Людина знаходиться в стані, коли вже її світ не милий. Я наскільки я зрозумів. Навіть після євро він вже прогнозує в Україні там повний апокаліпсис. Дивіться, дуже цікаво. Насправді знову повернуся до статистики. Угу. По дослідженням неурядової організації World Happiness Report, вони встановили перелік країн, і в цих країнах громадяни дали відповідь, що вони щасливі. І саме цікаве, що українці виявилися одним із найнещасніших людей серед цих країн. Ми зайняли тільки 91 місце. Перед нами, тобто більш щасливими себе відчувають жителі країн Африки, Нігерії. В них немає саме зими. Ні, питання в тому, вони набагато бідніші, у них набагато гірші умови, соціальні умови. Причому, що тут є ще інша тенденція. Питання в матеріальному світі так само не грає ролі, тому що та сама Велика Британія, яка вважається одною з найбагатших країн світу, то її громадяни себе вважають теж не досить таки щасливими, вона знаходиться тільки на 19-му місці. На першому місці знаходяться там жителі країн скандинавські, Данія, Норвегія. І серед тих критеріїв, які люди обирали, чому вони вважають себе щасливими, це стабільність, це особиста свобода і дуже сильні сімейні стосунки. Інститут сім'ї. Інститут сім'ї.
Чому українці себе от так дуже песимістично почувають? Ну, напевно, намагалися от ці всі наші основні цінності, які нам притаманні, там, духовність, сімейне благополуччя, у нас забирати. Тобто все було спільне, все було там радянське, все було інтернаціональне. Можливо, із-за цього. Це нам не притаманно. Павло, а може, от, якщо ми вернемось, дивіться, ми всі різні люди. От, колись були цінності, якби не було такої класовості. Дуже багатих, дуже бідних там. А сьогодні цей розрив є. І коли бідний дивиться на багатого, у нього виникає бажання, а реалізації немає. І тоді наступає цей стрес. Не всі ж можуть, грошей дуже мало. І ще так зараз... що ж, наказати багатим, щоб вони не демонстрували свої статки? Та ні, не треба бути жадним. Я дуже радію, коли мої друзі красиві, коли багаті. Але я приймаю той світ, в якому я живу. Заздрість. Заздрість, напевно. Заздрість, вона... Багатство так само повинно бути зрілим. Ну, подивіться на багату людину в тій самій Норвегії. Там вважається незручним, якщо людина показує своє багатство. А що відбувається в нашій країні? Там маломальський якийсь бізнесмен, який трохи заробив грошей, він купляє велику машину, пафос, багато охорони, які навколо нього бігають, він відгороджується від людей. На жінок дивиться зверху вниз. На жінок дивиться зверху вниз. Це теж повинна бути зрілість, розумієте? У нас ще немає багатих людей, які мають, ну, певну історію і духовність цю. Тому що їхні гроші зароблені несподівано, і дуже швидко. 90-х. Абсолютно вірно. І не факт, що ці гроші збережуться їхніми нащадками. А якщо взяти все-таки Америку, ну, Білл Гейтс теж не був багатий. Але він поділився з людьми. Він був не з бідної сім'ї. Не з бідної, так. Але він заробив великі гроші, да, середнього класу. Але він віддав на благочинство 28, чи я не пам'ятаю, 30 мільярдів доларів. Він озвучив, що всі ті статки, які він заробив, він не передасть у спадок своїм дітям. Тому що вони цього не заслуговують. Це його заява. Уоррен Баффет то саме своїм дітям нічого не залишив. У нас телефонний дзвінок. Алло. Навіть Україні. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Очень приятный разговор у вас, конечно. Я сам недавно пережил депрессию очень сильно по поводу распада своей семьи. Ну, слава богу, все закончилось хорошо. А звідки ви знаєте, що це була депресія? Можливо, у вас просто був такий стан пригнічений? Нет, у меня было на грани развода. Чому ви вважаєте, що у вас депресія була, а не просто пригнічений стан там? Ну, я, может быть, не знаю, путаю поняття. Ні, ми розуміємо, що у вас був депресивний стан, тому що це щось дуже близьке, дуже дороге для вас, і воно розпадалося. Я так зрозумів, що ну, ви... Ну, звісно, да, я ж говорю, у нас сезонок взагалі. Це безвихідь Богу, була. Це була безвихідь, так, правда? Можна я скажу? Да. Виход один мені помог. Люди, з которыми я вокруг на роботі общаюсь, они глубоко верующие. Я как-то даже Библию в руки не брал, хотя, ну, все вот хотел дойти до этого. Купить, почитать, вот. Мне просто ее подарили. Я вот в общении потихоньку сейчас начинаю выходить из состояния. Ну, это мне сильно помогло. Как вас звуть? Вот. Александр. Олександр, дякуючи тому, що у вас була депресія, ви познайомились з духовними енергіями, правильно? Так, да. Вона вам допомогла, появилась кризова ситуація, в якій ви почали шукати інші цінності в своєму житті. Я їх і мав, вони у мене були. Ну не заснули от, десь, напевно. Ну так, в течение обстоятельств, щоб просто люди со стороны увидели і... Ну, начались намного более близкие душевные разговоры, вот, и общение, даже мое личное общение с Богом помогло мне выйти из депрессивного. Олександр, можу сказати одне, ну, це мій підхід. Ми не можемо говорити про зустріч, про Бога, тому що ми з ним не зустрічались, ми навіть сьогодні загубили те все. Ми знаємо, що він дійсно десь існує. Ми можемо побачити його проявлення, співчуття, милосердя. Так, проявлення, я його почув. Так, я так думаю. Добренько, Олександр, ми вам дякуємо. Дякуємо за дзвінок. Спасибо большое. Ну, ще момент. Насчет вот, статистики. Действительно, я чоловік молодой, мені 35 лет, і от я вижу вокруг люди, молоді сім'ї, з которыми я общаюсь. Одна і та же проблема у всіх. Ми, молоді сім'ї, не маємо можливості создати. Ну, хотим сильно, желание есть огромное, создать для своих детей достойное будущее. Я прожил некоторое время в Европе, видел, как надо жить. И стараюсь так же. И
вот я вам скажу, наше государство не направлено, к сожалению, пока что на то, щоб укріплять інституцію. Ну, це запитання до юриста, ми зараз почуємо його відповідь. Дякуємо вам за дзвінок, за розмову. Наш телефон 569-4569. Насправді, ну, наша держава – це ті українці, які тут живуть. Для мене от було дуже показовим, я декілька років назад познайомився там з сім'єю поляків, і ну, так спілкувались, товаришували. Вони кажуть, от ми тут у вас живемо декілька років і не розуміємо, яким чином простий українець їде в автомобілі своєму, відкриває вікно і викидує недокорок на трасу. Для них це катастрофа просто. Каже, для нас це катастрофа, тому що ви живете, це ваш будинок. Яка різниця, чи це тротуар, чи це те саме, що ви викинули цей недопалок в себе в квартирі. Немає відчуття, що це наша країна, що це наша от, наш дім, що це наша батьківщина, абсолютно. Можливо, немає такого ще відчуття. Можливо, є сенс говорити про якісь генетичні особливості наші в порівнянні з європейськими народами. Ні. Чому ми відстаємо так у розвитку? Хлопці, давайте я от свою думку скажу. Я думаю, що на плечі слов'ян була дуже велика ноша. Все-таки навіть і Схід говорить, що Гітлер – це була демонічна натура. І що її може перемогти ідол. Так на Сході є такі легенди, я читав. І наші батьки, діди наші, вони дійсно воювали. В нас була війна, в нас було дуже багато війн. Ми самі притягували до себе ці війни? Ні, я думаю, що якщо існує Бог, а він існує, то він вибрав нас, тому що ми могли це... Це наші випробування? Все-таки, зрозумійте, це була чума. Фашист – це була чума. Це було страшно. І ці наслідки, які осталися... Розумієте? Революції. Це було все. І ми перемогли у тій війні. Ми перемогли. І тепер кожен українець мріє про те, щоб поїхати пожити до Німеччини. Ну, я тобі скажу, що я, чесно, я жив... Результати війни. З 90-го року по 2004 на Заході. Я в Україні щасливий. Я не маю тих грошей. А ми не жили, а ми не знаємо. А я щасливий. Це... Мене тянуло щодня додому. Я треба приїжджаю робити, треба робити щастя в своїй країні, в своєму домі. Да. Все в наших руках, тому що та сама влада, вона є відзеркаленням тих людей. Ми їх обираємо. Це ми самі і є, напевно. Це ми самі є. Це наші представники, це наша проекція. Тому, щоб щось змінити на краще, треба змінити владу і все. Треба просипатися. Треба проснутися. Говоримо про речі неявні, проте достатньо реальні. Василь Мосійчук, Олександр Лірчук і Павло Петренко, адвокат-юрист у нашій студії. Говоримо сьогодні про депресію і чекаємо від вас телефонних дзвінків 569-4569. Навіть є телефонний дзвіночок. Є. Алло, вечір добрий. Алло, добрий вечір. Мене звуть Максим, я із Києва. Я живу в центрі Києва, на Печерське. Напротив Суворовського училища. Ви наш сусід практично, ми тут поруч з вами. А, поруч, ну добре. Так от, мені дуже подобається, що ви піднімаєте ці питання, інтересна передача. От, я вже сам пройшов через от цю депресію, але от підкажіть мені, ради Бога, такий питання, поскольку ви вже теж пройшли через це. От мені 44 роки. Денег хватает в обрез только на еду. Заработать нигде невозможно. На улицу выходишь, дышать нечем. Выхлопные газы, сигаретный дым, пьяные, бомжи, значит, мусор везде. Вот как вообще можно дальше жить и какие себе найти дальше ориентиры ценностные, чтобы как-то дальше выжить вообще в этой жизни? Я вот, например, не вижу... у меня такое впечатление, что мы все в тупике в каком-то, понимаете? То есть, ми вас зрозуміли. Я був у місті Варанасі, є таке в Індії, так? Там дуже багато мусору, але там людей в депресії дуже мало. Я думаю, що справа в тому, що я теж живу від місяця до місяця. Я не можу сказати, що в мене є на 10 років наперед гроші. Мені вистачає на життя, вистачає на їжу. І я не роблю з цього проблеми. Я працюю. А коли моя дружина говорить... Як там завтра, що буде завтра? Послухай, говорю, я на землі роблю свою справу. Всі претензії за зарплату до Бога, говорю, не до мене. Понятно, понятно. Якщо... Ну, вам везет, що у вас є дружина, і ви можете її обіцяти. Якщо чесно, от ми всі пройшли, я колись працював, от мені 48 років, я працював в Харкові на заводі, я працював там, дуже тяжко працював. І чесно скажу, що я міг собі дозволити з'їсти мисочку борщу, 11 кусочків хліба і стакан сметани. І більше собі не міг дозволити, але я все рівно був щасливий. Ви вибачте, а у вас діти є? Двоє дітей. Двоє дітей. І ви їх можете забезпечити? Я їм, знаєш, як сказав, друже, я їм сказав, ви жити гірше, чим я, не будете, але раді вас я жити теж не буду в бідності. Я поділюсь з вами тим, що маю. Ага.
Якщо в мене буде сухар, я поділюсь з ним сухарем. Якщо буде кусок м'яса, відріжу половину куска м'яса, віддам їм. Але справа в тому, що те, що ми говорили, ти якби боїшся за майбутнє. Є на сході, от знаєш, ми Україна, ми слов'яни, так? Ми знаходимося десь посередині між Заходом і Сходом. І у нас є таке, ми і відчуттєві, правда, якщо можна говорити. Ми з вами відчуттєві люди і працюємо над матеріальним світом. Ми не розвивалися як Захід, ми не працювали з матеріальним світом. Ми були все-таки більш захисники, воїни. Слов'яни більш от, були захисниками. Я не розумію, сьогодні навіть мені прикро, що ми, Росія, там, Білорусі, Україна, якісь проходять війни. Це тепло, у нас поки всіх... що сирні, тільки сирні, ні, молочні, да, але нас газові. Хлопці, ви скажіть чесно, тепло можна купити? Ми живемо в теплі, це таке велике багатство, тепло. Ми його зараз губимо, і це проблема. Ну, потрібно енергетичні, енергозберігаючі технології переходити, і все буде добре. Ми ж не про тепло фізичне, не про батареї. Ми про тепло внутрішнє, яке є. От мені приємно з вами говорити, я чую тепло, а якщо я буду говорити зі заходу людиною, мені дуже важко, вона навіть не почує мене. Поки в мене будуть гроші, може буде сміятися, поважати мене. Ну, вони Запад живуть... завжди був матеріально орієнтований. Вони дуже прагматичні і дуже меркантильні, і за гроші продадуть усе, що завгодно. Ну, ми їх не будемо чіпати, але на Сході є таке поняття, воно дуже для нас зрозуміле. Я свої часто говорю дружині, завтрашній день подумає сам за себе. Давайте сьогодні жити, давайте жити зараз. Давайте дякувати Богу, що ми... Ти водичку попив сьогодні, друже? Кусок хліба, сухар з'їв, з голоду не вмираємо. Радіоприймач слухає. Радіоприймач в тебе є, слухаємо. О, вже позитивна реакція. Дякуємо вам за телефон. Жінки люблять тебе. Є жінка, яка кохає тебе? Та в мене, розумієте, в мене було багато подруг, так що я знаю, що такі жінки дуже гарно. О, ти подивися, в тебе було багато подруг, тебе є жінки, є любов, є кохання. На жаль, коханої жінки немає. Але була, тебе, я, ти ж вивчаєш, ти зараз вивчаєш, що таке на секс? На другий виток якось обрів би втроє дихання в цій житті. Ні, але ти ж подивись, як важко з Троскану зараз. Їм же важко, ми можемо, нас жінки люблять, ми їх любимо. Нас не за, не а Троскан за нами полює по готелях, розумієте? А вони тікають від нього. А його зараз в Україну привозять, він зараз в Україні знаходиться. А наші феміністки зараз йому пообіцяли влаштувати обструкцію, розумієте, акцію, і своїми там тілесами голими, оголеними. Будуть його стращати десь. В яких жахливих умовах знаходиться голова Міжнародного валютного фонду. Бувший голова. Колишній навіть. Колишній. Щоб десь шукати гувернантку якусь, так, і тихенько її придавлять до стіни. А зараз в нього друге звинувачення за звідництво його судять. Да. Що він організовував оргії. А в тебе було багато. Так він за гроші організовував. А у вас була хоча б одна оргія? Він не була, і в мене не була. Ми щасливі люди. Він за гроші організовував, а його люблять без грошей. Тебе ж грошей нема, а в тебе було багато дівчат. Друже, ну що ти? Тебе все по любові було, по коханню. Там в мене було дві нерозділених любові, розумієте? Це дві нерозділених любові і багато подруг. От таке в мене життя цікаво. Дякую вам за дзвінок. 569-4569 наш телефон. Як от пан Павло прокоментує? Ну, насправді... Почув ту розмову. Дуже цікава розмова. А взагалі, як наш ефір? Дуже по ефірах ходить? Дуже живий, дуже такий справжній ефір. Тому, я думаю, такі позитивні люди і дзвонять. Людина позвонила, він був загублений, насправді. Коли, на початку розмови. А коли з ним поговорили, щиро поговорили, то він навіть... От ця посмішка, яка була, яка лунала, вона вартує багатьох грошей, тому що людина з позитивною емоцією... Її не купиш за гроші. Її не купиш її за гроші, в принципі, тому що людина з позитивною емоцією зараз проводить вечір. Коли ви знаходились в стані депресії, де ви шукали, як... І до чого вона привела? Так, до чого? Розкажіть докладніше, якщо можна. Ну, насправді, коли я знаходився в стані депресії, в мене не було відповіді на питання, чому так... Що зі мною? Чому так сталося? Чому Бог так розсудив, щоб, умовно, там, мій батько помер в 62 роки? Причому, що ми розуміємо, що в них була тепла сім'я, дружня сім'я. Тому що ми були дуже близькі з батьком, з мамою, ми були дуже близькі, дійсно було дуже тепле, і є теплі стосунки зараз з мамою і сестрою. Тому в мене було питання, на яке я не міг дати відповідь. У вас була претензія до Всевишнього?
Ну, можна так висловити? Чи так. до лікарів? Чи до лікарів, чи навіть до себе, тому що я за день до смерті батька, я живу в Києві, а батько жив в Чернівцях. І я за день до смерті з ним говорив по телефону, я кажу, батько, я виїжджаю сьогодні в ніч до тебе, ти там у лікарні. Він каже, та ні, не спіши, завтра прилетиш там на літаку. І я його послухався, а він зранку помер. А я... Ви не могли собі пробачити? Було, от такі, от було дуже таке неприємне внутрішнє відчуття провини. Так. Тому, як я з цим боровся, ну, я намагався займатися більше роботою. Відволікався. Але насправді вона не допомагала. Не допомагала. Потім так сталося, що завдяки близьким людям і часу, і я зрозумів, що все, що сталося, воно так повинно було статися. І батько не помогав. Ви зараз вдячні своєму життю за те, що у вас був цей стан? Ви змирилися з тим, що було? Я став сильніш. Після цього? Абсолютно. Тому що цей стан супроводжується тим, що я почав купатися в собі, знаєте, почав якісь болячки в собі шукати. Тобто ви винесли почав позитив з цього жахливого стану? Так, я почав звертатися до лікарів, до наших, до іноземних лікарів, знаєте. І з чим стикнувся з тим, що я почав ще більше трохи розбиратися в людях. Тому... А лікарі як там? Лікарі ж іноземні, лікарі наші? На жаль, більшість лікарів перетворилися в бізнесменів. Коли людина, яка тебе повинна лікувати, у неї думка, на жаль, більше заробити грошей. Знову гроші. Знову гроші, так. То це, звичайно, дисонує, тому що я потім дійсно зустрівся з, ну, знаєте, я їздив в Німеччину там і з українськими лікарями, потім зустрівся, ну, з людиною, з лікарем, який мені дійсно все дуже просто розклав по полочкам, пояснив, що проблема не в фізичному здоров'ї. Але іностранний лікар якийсь, німецький чи який? Ні, звичайний російський лікар. То він з українськими коріннями. Тому це було випробування. У кожної людини на різних етапах його життя є випробування. Тобто це як перезавантаження? Це певне перезавантаження. Комп'ютеру теж не подобається, коли йому встановлюють нову версію Windows? Нову. Напевно. Він її спочатку намагається відторгнути. Ага. Але треба з цих ситуацій виходити сильнішими. Чи можна говорити про те, Василь? І телефонний дзвінок? Алло, вечір добрий. Алло. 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 Немає. Алло, ви в ефірі. Да, добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас. У мене така думка, хотів би також поділитись. Значить, з приводу депресії нашого, скажімо так, народу, нашого українського населення. Народу, ми втратили ту духовність, втратили ту суть життя, яким жили останніх 100 років, а до того, до чого ми стримуємось, західного манеру життя, який забезпечує, скажімо так, вихід зі стану депресії якимись створеними штучно мобільними службами, скажімо так, спеціалістами, психологами і всіми іншими, ми до того не дійшли. Тобто самі створили собі вакуум такий, не маючи того, як то кажуть, Зрозуміло. Можна запитання до вас одне? А у вас була депресія? Так. Як можливо, я не можу сказати, що це була якась глибока депресія, але якийсь такий пограничний, так сказати, состояння. Як виходили? Що? Як виходили? Як виходили? Дивився навколо себе, дивився на людей, бачив, що в людей насправді є гірші проблеми, складніші ситуації, і якось тоді відразу ставало легше не від того, що комусь гірше, а від того, що, ну, в мене то не є проблема, то не є горе, то є, як то кажуть, такий період життя, який потрібно перешагнути. Ми дякуємо вам. Дякуємо за дзвінок. Інваліди, яких є проблеми від народження. Да. Вони живуть, радуються своєму життю. Очі горять у них, правда, щасливі. Дякуємо за дзвінок. Дякуємо за дзвінок. 569-4569. Наш телефон, телефонуйте, якщо у вас є питання. Давай ми так попробуємо глядачам десь сказати, хоча б, щоб вони зрозуміли, як можна більш-менш кваліфікувати, чи є у вас депресія, чи не. До речі, так. На російській мові можна? Давай. От є таких 4 стани, по яких ми можемо зрозуміти, чи ми підпадаємо під вплив депресії, чи ні.
это грусть, второе это подавленное настроение, замедленное мышление и двигательная заторможенность. А еще не спиш? А, это уже дальше, это вот п'ятий отсюда. День. Отсюда, да, это, якщо не спиш, це теж депресивний стан, це виражається, коли людина не може спати. Їсти не можеш. Ну, вночі, а днем спить. Та й вдень не спиться. Да. Тому що це захват свідомості емоцією, все рівно це ще емоції. Є, ми повинні зрозуміти, що існують неврози в нас, от, які теж йдуть паралельно з депресією. Їх теж на три види говорять. Неврастенія, істерична неврастенія і невроз нав'язчивості. От. Вони якби йдуть в місті паралельно от з цим всім, розумієш? Такі добрі друзі, компаньйони. Так, да, це да, все от в місті, але, звісно, от якщо говорити депресія, то це от якраз от благодаря цим состоянням от виникає депресивне состояние. І ми маємо бути вдячними життю за те, що з нами таке сталося, тому що це сприяє нашому духовному розвитку. Ні, ми, давай ми так зробимо. Висновок я правильно зробив? Давай ми зробимо, попробуємо так сказати. От, що коли ми живемо, ну, в тому достатку, який може, ну, людині що потрібно, щоб хватало на життя. Люди ж багато не хочуть в цілому. Це вже бажання розуму, там, его, егетопічного ума. Людині потрібно, щоб хватало на життя, і вона буде щаслива. І коли ми живемо у тому стані, коли нам хватає на життя, нам добре, розумієш? Але виникають інші ситуації, коли ми живемо, як малі дітки, нам хорошо, а пізніше нас викидає життя, становлення. Я говорив тобі, що юнацький вік, становлення, і там зароджується ця депресія. У нас телефонний дзвінок. Алло. Алло, добрий вечір. Мене звати Екатерина, я слухаю вас цей вечір. І хотіла б присоединитися к тому, що предыдущий мужчина, который звонил, сказал. Вот, понимаете, дело в том, что в нашей стране люди забыли про духовный свой мир. И вот как вы говорили про Индию, у них в Индии на первом месте духовное состояние человека. Они живут этим. И их больше ничего не волнует. Главное, чтобы в душе было все чисто. А у Европы найщасливіші люди, згідно статистичних даних, у Данії. Ви вважаєте, що мешканці цієї країни дуже високодуховно розвинуті? А може це неправильна статистика? Возможно. Наші люди в нашій даже стране, они забыли, что такое Бог, что такое душа человека. Они стремятся к деньгам, к власти. А вы не? Нет. А вы пережили депрессию? Да, была депрессия, но я сейчас с нее выхожу. Вы же видите, какой хороший человек. Чувственный же человек. Она чувственный человек. А причина вашей депрессии? Вы тоже хотели влады, грошей? Нет, нет. Просто были жизненные затруднения небольшие. У вас кто-то ранив, чи ні? Чи вам заболело что-то? От як ви попали в депрессию? Скажите нам, будь ласка. В семье не было того уюта и тепла, которого бы хотелось. Ну да. Я встретила того человека, которого искала, и благодаря ему я вышла из состояния депрессии, и он меня поддерживает, я его поддерживаю. Вы нашли плече, яке вас підтримує. Да, как Бог говорил, любовь – это главное. Одна унікальність зустріла іншу унікальність. Главное, чтобы божественная уникальность. Главное, чтобы в душе была любовь, чистое, открытое сердце, и в первую очередь, чтобы это сердце было открыто для Бога. Ну, для духовности, да? Да, и это главное. И тогда мир, если откроет на это все глаза, тогда будет мир в мире. А чи можна говорити про те, що для представників якоїсь конфесії чи якоїсь релігійної течії, на вашу думку, легше відкрити Богу своє серце? Ну, наприклад, християн Бог краще любить, чим мусульман, чи там індуїсти? Ні, у всіх Бог один. У всіх Бог один, і всіх людей він на землі любить одинаково. Як мама, да? Да, у нього нету такого, що християн он больше будет любить, евреев меньше или так. Для него все люди одинаковы. Он же создал их, правда? Что-что? Да. Он создал их, у нас вместе с языка сорвалось. Да, для него значит, люди все одинаковы, без разницы. Либо ты китаец, или он негр, или украинец. Это дети его. В нем есть жизнь, а жизнь создал Бог, и она божественна. Да. Дякуємо вам за телефонний дзвінок. Неочевидне та дуже імовірне. Вітаємо всіх, хто, можливо, тільки що нам приєднався до нашої компанії. В ефірі Радіо Суджі, наша програма.
яка виходить кожної середи, неочевидне та дуже ймовірне. Василь Мосійчук, Олександр Лірчук і Павло Петренко. І телефонний дзвінок. І телефонний дзвінок. Алло, вечір добрий. Алло. Ви в ефірі? Це я в ефірі. Так, ви. Вас турбує Володимир з Києва. Дуже приємно. Значить, хлопці, як кажуть, я хочу ставити цей п'ятак по цій темі яку. Значить, що? Що можна сказати? Давайте згадаємо тут два аспекти депресії. Перший аспект. Він первопричина це він відбувається у людей, творчих людей. І головне це те, що багато людей, особливо на Україні, не реалізовують свої таланти, свої здібності. Ми з вами повністю погоджуємося. Тут і соціальний аспект. Тобто, якщо держава не дає можливості реалізувати. Ну, ми шукаємо вже когось, хто винний в нас. Алло. Алло, ви чуєте? Ми чуємо вас, да. Да, не дає реалізувати свої здібності, не дає самореалізувати. От казали про енергоресурси, електромобілі. Я писав проєкти і вважаю, що Україна могла б досягти неймовірних успіхів в галузі, наприклад, того ж електромобілебудування. Всі ресурси є для того, інтелектуальний потенціал, все, що хочеш. Але в мене була теж така от депресія по цьому поводу, що реалізувати цю ідею неможливо, тому що це нікому не треба в нашій країні. Сашко, Володимир, а може ми з вами, коли вже помремо, і люди нас доцінять? Яка різниця? Та хай доцінять, вже цінять, але не наші люди, а ті люди, які думають про завтрашній день. І інший, можу сказати, принцип Карнегі. Треба знати, що ти щось вартий в цьому світі. Якщо жінка варта для чоловіка, то вона теж щаслива. Таке враження, не може бути депресії. Таке враження, що ви зараз і знаходитесь в цьому стані, ні? Якась образа звучить, ваша слова. Образа звучить. До людей, світ. Які його не зрозуміли. На весь світ. Ні, які не, ну, може, має підстави. Та у мене підстави. Не образа. Розумієте, це не образа. Це просто, я, можливо, вас погано чую, я в наушниках тут у дворі гуляю. На вас собаки але кидаються це, вже. Хлопці, образи нема. Ми просто зрозуміли. Думаю, що Володимир, ми вам дякуємо. Якщо ми цього захочемо, а головне, щоб нас вели туди, куди треба. Ну, я думаю, що ми мусимо йти самі. Ми не повинні ображатись ні на державу, ні на людей. Якщо ми сильні, ми цього доб'ємося. Правильно? Дякую вам, Володимир. Дякую вам, супроводі. Я хочу сказати, братів наших менших. Сашка, я перший раз побачив сьогодні у всьому червоному. Що це таке? Це колір мужності. У мене такий настрій сьогодні. То ти мужний сьогодні, зра... да? Знаєш, коли жінка втягає все червоне, одразу підозри виникають. Да. Я не буду казати, які. А коли мужчина... Підозри ще більше виникають. Да, ну, або ногті не червоні. Або з головою щось не гаразд. Мужик має бути в сірому або в чорному. Так, да, я в чорному. О, нормально. По-пацански. В сірому. Ну, в сірому. Питань нема. Тут один йолоп в червоному. Так, червоні джинси купив собі на 40-му році життя. Перший раз в житті. Всім рекомендую. Неймовірно змінює твій зовнішній і внутрішній стан. А внутрішній стан, оце я хотів запитати, так? Змінює, серйозно. Ну, це колір мужності, колір революції. Революція ж не та, що когось убивати. Революція в самого собі. Змінити себе. Ти революціонер тоді. Так. Ти міняєш себе, так? У мене ж не тільки джинси і сведер червоного кольору. Ну це енергія, червоний колір – це енергія. Вона міняє внутрішній світ. Я згоден. Десь підсвідомо, можливо. Чорний колір, він ховає людину, він ховає якісь її таємниці, хоче сховати. Так як ніч, знаєш, от буває ніч, вночі тебе дуже важко буде побачити. Він і захищає, вночі ж важко зловити людину, спіймати її. А сірий колір. Ніколи, це, ну, ніколи не ловив людей вночі. Ні, ну я не тільки, ну я говорю, ми що боїмося, от чорний колір це колір захисту. А сірий? А сірий він складається з білого і чорного. І чорного, так. От білий це колір. Це прикордонний колір, так. Да, білий колір це колір очищення, а чорний колір це колір защити. Це дрес-код насправді для людей бізнесу, сірий колір. Так. Да. І насправді згідно дрес-коду і сірий, і чорний, і темно-синій допустимий. Але питання тут не в дрес-коді. Я колись боявся чорного кольору. Чорний колір у мене колись був зв'язаний з якимось чортом, ще з чимось, страхами і тому подібне. І коли я зустрівся з людьми, які там розбирались в цих кольорах, і вони мені сказали, коли ти відчуваєш чорний колір, це колір захисту. Він тебе захищає. Він каже, іди, не бійся, ми тебе захищаємо. А камуфляж?
Камуфляж, він скриває. Він захищає в інших ситуаціях. Да. Давай ми запитаємо нашого друга все-таки, от ми вернемось до Павла, правильно? Uh-huh. І попробуємо його запитати про те, він же працює з людьми. От як юрист, ти практично вже для нас, ми дивимось на тебе, ти пережив депресію. Є люди, практично всі люди, які звертаються до тебе, вони, напевно, в якихось проблемах. Ми не можемо говорити, що депресивний стан, але стан страху якогось, напруги. Ти в цьому страсі живеш з людьми. Як ти собі радиш? Озлобленості. Вони ж, мабуть, на других зляться. Я туди навчився ходити у відрядження, знаєте. Тому, відрядження, так. Якщо ти знаходишся в цьому стані і живеш, то ти тоді через себе... Тобто близько не можна сприймати чужі проблеми? Для людей вашої якщо професії. Якщо ти входиш в їх стан, ти їм не зможеш допомогти. Ти повинен розуміти їхній стан, але вміти виходити з цього стану. Це все рівно, що ти стоїш на березі і подаєш палку тому, хто... Якщо ти зайшов у воду, то ти будеш топитися разом з цією людиною. І двоє втонуть. А відчуваєте періодично, що от в тому стані, в якому прийшла людина, що вона реально вас, навіть нічого не говорячи про свої подробиці ще, а вже якось енергетично... вас затягує. А насправді люди, які приходять на свій бік. По крайній мірі, на власному досвіді можу сказати, що люди, які приходять до юриста, то вони ніколи до кінця не розповідають, на початку ніколи до кінця не розповідають. Вони задають тобі питання, вони хочуть спочатку зрозуміти, наскільки ти можеш фахово їм допомогти. Чи варто довіряти? І ти фактично їх ту проблему розгадуєш. Це приходить з досвідом, ти розгадуєш ту проблему і кажеш їм дійсно, у вас така проблема. По тим наводящим питанням, які вони задають. А я б хотів повернутися до тих останніх декількох дзвінків, коли наші слухачі говорять, що немає духовних цінностей, ми не розуміємо, навіщо жити. Дійсно, статистика зараз така, що більше половини українців хочуть виїжджати за кордон. Реально? І це жахливо, розумієте? Чому так сталося? Насправді ситуація дуже проста. Ми живемо в час змін. Тут, знаєте, китайська мудрість звучала таким чином. Не дай Бог вам жити в час змін. А ми живемо в час декількох вже змін. Тобто і розпад Радянського Союзу. Одна криза, друга криза. І людям дуже важко. А подивіться, які гарні жінки в нас, які чоловіки гарні в нас в цей час змін. Але тим не менше, слухайте, українці ще поки що не навчилися відчувати себе на батьківщині. Тобто вони ще не мають цього відчуття. Запитайте у будь-якого датчанина, який вважається найщасливішими зараз в Європі, де його батьківщина? Незалежно від того, чи якого кольору його шкіра. Він скаже, моя батьківщина, я народився в Данії, це моя батьківщина. Чітко є ідентифікація його до цієї країни. До речі, в мене є кілька знайомих, які виїхали на ПМЖ за кордон. Значить, одна сімейна пара живе у Ірландії, інша у Німеччині. В тому і в тому випадку дружини моїх друзів страждають від депресії. Одна в Дубліні, а мала б у Львові. Насправді. А інша? А тому, що вони там чужі. Насправді, українці, які потрапляють в еміграцію, вони чужі. У мене товариші... Вони б тут були в депресії, і вони і там в депресії. Мій однокласник, така дуже коротка історія. Депресія їде за ними. Так, він намагався з 16 років виїхати. Будь-якими способами. В Європу напівлегально, потім в Австралію, там навіть... Пішов там до баптистів, щоб тільки виїхати в Австралію. Потім нарешті виїхав в Америку. Вже до речі, ви хорошу зараз ноу-хау відкрили ще раз в ефірі. Я колись про це вже зранку говорив. Хочете виїхати за кордон? Ідіть до баптистів. Ну тут питання не в цьому. Це погане слово чи хороше? Це хороше за кордон? За кордон. Баптисти. Хороше, звичайно. Потім він все ж таки виїхав вже легально в Америку, після того, як навіть посидів в імміграційній тюрмі в Австралії півроку за те, що він там порушив закони їхні. І зараз я не можу сказати, що він щасливий. Він сюди приїжджає раз в рік, і ми спілкуємося, у нього якась така, знаєте, добра заздрість, що ми живемо тут. Так, да, дійсно, у нас тут більше проблем, у нас немає такої стабільності, але ми живемо на рідній землі. У мене двоюрідний брат у місті Сіетл вже 10 років просвітером працює у Баптистській церкві. Я з ним періодично спілкуюсь в інтернеті. Я б не сказав, що він щаслива людина. М'яко кажучи, я за ним спостерігаю, що він в такому трошечки в стані якогось психозу знаходиться. Дивіться, українці себе відчувають так само нещасними в Україні. І тут на то є дуже багато причин. Я можу сказати, як юрист, спілкуюсь з людьми, кажу, от в чому ваші страхи? Є у більшості наших громадян, які не стикалися з правом, панічний страх судів, правоохоронних органів. Та якихось державних органів. Та їх і просто колоти. І цей страх, він підкормлюється цією ж системою, розумієте? Тому що система залишилася радянська, репресивна. Але вона мусить такою бути, щоб розкрити людину? Панове, чекайте, не мусить такою бути. Я вам наведу приклад. Зараз обвинувальних вироків
99%, вдумайтеся, 99% обвинувальних вироків в Україні фактично нікого не виправдовують. Навіть в сталінські часи, це офіційна статистика, в сталінські часи було тільки 90% обвинувальних вироків. Це зараз, тобто, чи взагалі? Зараз в Україні, в реальний час. Це офіційна статистика, яку визнала влада. Так може в нас згідно, все так? Просто міліція добре працює, беруть реально злодіїв. А розумієте, яка ситуація? Всі знаходяться в замкнутому колі. Міліції доводять статистику, вони зобов'язані розкрити ті чи інші злочини там в такому-то відсотку. І простий міліціонер, він змушений, якщо він зловив підозрюваного, він змушений з того підозрюваного вибити ці визнання. Правдою і неправдою. Правдою і неправдою. І це система, це порочна система. І коли людина потрапляє в СІЗО, умовно, або в місця позбавлення волі, шансів її звідти вийти виправданої немає. Вона попадає, як ми говорили, хай академіки на нас не ображаються. В нас була така перед цим передачами говорили, що вони попадають якби в інститут, в академію, і там або її закінчують і виходять. Тюрма це академія. Злочинцями, злочинцями. Це дуже важка академія, звідти виходять злочинцями. Ми говоримо негативно. Відсоток рецидиву страшний. Тобто люди, які один раз потрапили заграти, вони потраплять заграти з великою мірою другий раз. Це складна тема окремої передачі, але це дійсно правда. Чому в тій самій Грузії, я був в Грузії, для того, щоб зареєструвати компанію, ти заходиш в таке приміщення, 15 хвилин часу, ти заповнюєш одну анкету і все. І тобі видають реєстраційне свідоцтво. Я запитуюся у свого колеги-адвоката грузинського, кажу, а що, там не треба йти в податкову домовлятися? Я про чи в статистику? Він каже, ні, більше нікуди не потрібно йти, я все. Я стільки про цю Грузію вже чув, давайте її прикриємо вже. Вони псують нам загальну картину. Ні, так вони дратують нас картину своєю практикою. Для наших чиновників, тому що насправді... Та наші чиновники, вроді, люблять. Я вам скажу, що Грузія... всі роки до там останніх трьох років була найбільш корумпованою країною. Супер! З і нам спокійно жилося. Там звільнили всіх республік. Поліцейських, повністю всіх. Там але питання всіх не в цьому. Давайте повернемося до страхів, до депресії. Ні, давай я ще закінчу це питання про Грузію. Я думаю, що тебе сьогодні після цього ефіру в Росію не пустять. Чому? Чому? Він рекламує ворожу державу. Грузію? Ні, насправді грузини, я думаю, абсолютно нормально відносяться до росіян, так само, як і росіяни до грузин. Але в них теж, теж війни тривають. Поки Вахтанг Кікабідзе гастролює по Росії, значить війни немає, це нормально. Я думаю, що люди дійсно повинні бути от з'єднані, грузини, Росія. Людей з'єднують інші стосунки. Теплі, не теплота, політика, українська не... теплота. У нас телефонний дзвінок. Алло. Так, ми забалакались. Алло, вечір добрий. Добрий вечір. Слухаємо вас. Добрий вечір. Я хотіла би немножко, так сказати, на більш позитивний момент переключити ваш розговор, тому що, так як немножко стало грустно, а я хочу вам рассказать один момент, который случился со мной. Я несколько лет тому назад поехала в командировку в город Лубны и увидела людей, в общем-то, которых раньше о жизни которых, в общем-то, можно сказать, что знала очень мало. То есть я попала случайно в общежитие, где жили глухие люди. И вот они как-то немножко познакомились и пригласили в свою комнату, где они жили. Вы знаете, конечно, они были такие счастливые и радостные. Но когда я увидела эту манюсенькую комнатушку 12 метров, и там и детки, и взрослые, и вот они радовались тому, что они там купили какую-то мебель, какой-то телевизор, и столько счастья и радости было в этих глазах. А когда вышел, конечно, сам понимаешь, что это все вроде бы привык немножко к другой жизни, а вот люди радовались вот этому малому, несмотря на то, что, в общем-то, они глухие. И, в общем-то, радость и счастье, конечно, там ни о какой депрессии не могло быть и речи. То есть вот... Головне знаходити щастя от в таких мелочах, наверное, тогда депресії не буде. А ви як зі своєї депресії виходили? У вас була депресія взагалі? Ой, да я в ній зараз нахожусь. Да? Не відчувається. Ну, хотілося розказати от таке позитивне, тому що, звісно, не відчувається, але зараз от сижу, коли, звісно, проблема. Хоча розумію, що мої проблеми по сравнению з другими, можна сказати, не проблема, тому що крыша над головою є, в общем-то, кусок хліба как бы тоже есть, и вроде бы все нормально, все хорошо, а депрессия... Чого не хватає, що у вас депресія? Дело в том, что у меня просто... Кохання. Нет, у меня просто несколько лет тому назад умерла мама, и все-таки я себя в этом виню, и как такая вот плохая погода, я не могу из этого выйти. Я вам скажу, що ми не можемо вернути близьких. У мене нема мами, тата теж, у мене багатьох немає. І я вважаю, я погоджуюсь з тим, що кожна людина колись відійде. Наступить такий час. І коли ми не давали життя, ми не даємо смерті. Вона приходить десь звідти. Хто її створив життя, то її створив смерть. Ми можемо тільки погодитись з тим. Я радував, що стільки років у мене була мама. І що вона мене любила. Я сьогодні живу теплом
тим, яке вона залишила на цій землі. Дякуємо вам тоді. Дякуємо за дзвінок, дякуємо. Ми почали про Грузію, так несподівано прийшли на досвід інших країн, тому що... Чому? Тому що ви, Павло, вели до... Я вів до того, що... Ви завершили свою думку. Я хочу завершити думку. Насправді, грузини змогли навести лад у своєму будинку, незалежно від зовнішніх факторів, коли там Росія була проти того, щоб Грузія навела лад в себе вдома. Незалежно від внутрішніх факторів, вони змогли навести лад в своєму будинку там буквально за 3 роки, 3-4 роки. І зараз вони рухаються вперед. І як це позначилось на духовному, моральному стані населення? Я думаю, що настільки там люди, от вони відчувають плече один одного. Я спілкувався з простими грузинами, там, з нашими однолітками. Слухайте, у них з'явилося відчуття своєї батьківщини. Воно посилилося. Тому що Радянський Союз, він наклав певний відбиток. Знаєте, коли країна була одна спільна, було розуміння інтернаціоналізму. Я не говорю, що це погано чи добре, не нам судити. А коли ці країни стали незалежними, у людей, у того покоління, от втратився зв'язок от своєї конкретної батьківщини. Грузини змогли це зробити. Можливо, це із-за тої війни, яка відбулася шестиденної. Їх, навпаки, росіяни підштовхнули до цього. Вони стали сильнішими. Вони стали ближчими. Ви бачили людей з депресією? По очах же ж видно. Ну, звичайно, як у будь-якій країні є люди з депресією. Але загальна маса і загальний настрій, люди хочуть... Атмосфера. І я думаю, що з нього був би непоганий політик, якби він пройшов політику. Жалко, що ти тільки юрист. Всі ми займаємось політикою, адже ходимо на вибори. Давайте, навіть якщо не ходимо, все одно займаємось політикою. Давайте ми вернемось до депресії, да, і попробуємо ще раз поговорити. От. У нас телефонний дзвінок. Давай спробуємо. Давай. Алло, вечір добрий. Добрий вечір. Ви в ефірі. Добрий вечір. Слухаємо вас. Ехо, від радіо відійдіть. Так. Так краще? Так. Я просто за рулем автівки, зараз я припаркуюсь, до речі, і буду з вами розмовляти вільніше. Обережніше там. Хай Бог милує. Щас, зараз з вами щось там станеться. Я вам хочу сказати, що в мене в житті жодного разу не було депресії. Щаслива людина. Оплески, давайте поаплодуємо людям. Нарешті. А то враження таке, що ми в психіатричній лікарні тут знаходимось, розумієте, а не в Києві. У всіх депресія. І не розуміємо, чи лікарі ми, чи хворі. Всі пацієнти тут. На цій планеті всі пацієнти. Ми вас хочемо привітати, у вас все ще попереду. Дякую. Я хочу сказати, що дуже багато залежить від особистого власного все-таки здоров'я фізичного. Мене з дитинства батьки віддали в спортивну організацію, те, що я хотів робити, то я і робив. Я хотів бігати, пішов на легку атлетику, бігав десь років 11 десь. Зараз тільки так, зарядочку для себе, не взимку, а... Дуже добре, бачите, вам батьки дали свободу вибору. Ви жили тим, чим хотіли жити, правильно чи ні? Да. Крім того, мене мама відпустила, коли я сказав, я хочу поїхати в Київ навчатись. В Інститут міжнародних відносин, вона мені сказала, дерзай. Насправді, я був не готовий до цього вишу, я зразу вже завалив перший екзамен. Кажуть, там дуже гарні дівчата, це правда? Да, там дівчата... Мені здається, гарні. Я вас зрозумів, хто у вас батько? Директор якого заводу? Ні, мій батько не був ніколи директором заводів. У людини була сила волі. Ні, просто так, знаєте, взяти і поїхати і поступити в Інститут міжнародних відносин, це, ну так, хороше бажання, це але рідкісне в наших умовах. Воля. А ви поступили в цей інститут чи ні? Ні, я завалив зразу перший же ж екзамен. Завалив перший же екзамен, повернувся така назад легенда, ви будували. В Ужгород, поговорив з мамою, мама там пояснювала, що давай, синку, простіше, юрфак ужгородський. Я... Так, думав, добре, ну, вирішив спробувати ужгородський юрфак, і навіть туди не вступив, з другого вже разу виходить. Пішов в лави армії, до речі... Радянської чи української? Скільки вам років? Української, так, да. Я... Ви молодий ще. Людина, мені 34 роки. А, ви ще молодий. Так до чого ви ведете? Ви нам зараз всю історію свого життя розкажете. Так, да. Ви скажіть, да. Що вам ніколи не боліло? Вас жінка є? Жінка в мене є, у мене зараз дуже молода сім'я, у мене вас дитина. У мене дитина 8 місяців, і, до речі, зараз вітаємо. Я їду з лікарні, вона захворіла. Але мене це засмучує,
але не настільки засмучує, щоб я міг сказати, що це депресія. Ви позитивна людина, вас позитиву більше. Дякуємо вам за дзвінок. Що можна сказати? Напевно, просто сильна людина. Не те, що позитивна, а сильна. А ми слабакі. Ні. А ми страждаємо. От, дивись, давай так поговоримо. От ми хотіли про депресію поговорити. Давайте зрозуміємо одне. У кожної людини існує внутрішній світ. Ви згідні зі мною? Павло, ти згідний? Внутрішній світ. І цей внутрішній світ з самого дитинства забруднюється. Його ранять. Ранять фізично, є рана фізично, коли я тобі там поріжу руку чи ще що. І є рана емоційна. І реакція на емоції, вона або оставляє слід негативний, або позитивний. І от там потрібно працювати, з дитинства потрібно працювати. Тобто у цього мужчини, який телефонував, в дитинстві було все ідеально? Ми не говоримо, ми не знаємо всього історії, але з його слів ми відчували, що це позитивна людина. Ми відчували, що від нього йшов позитив, правда? Чи ви не чули цього? Нічого. Ми чули його внутрішній світ. Ми можемо почути внутрішній світ людини. І якщо він не забруднений, цей світ... А коли в цьому світі є ноша, Сашко. А як же ж всі релігії говорять про те, що можна очиститись духовно, тільки пройшовши через страждання? Сашко, можна, крім того, взяти, от я тобі говорю, кожна людина несе психологічну ношу, пам'ять. І можна очиститись, випустивши цієї пам'яті інформацію, минуле. Не потрібно про нього думати, не потрібно. Його треба прийняти, що воно сталося. От уяви собі, що ти з правої сторони несеш мішок проблем, зв'язаних з тобою, а з лівої проблем за інших людей. Коли ти можеш очиститися? Ми всі говоримо про очищення. Багато людей ходить в церкву і далі є депресія. Не ходять в церкву і є депресія. Розумієш, чому? Тому що в нашій пам'яті науково існує пам'ять. Біль про ситуацію з минулого. Ну от у Павла хочу запитати. Да. Була історія з батьком, там, внаслідок цього депресія. Ну, це ж батько пішов в життя. Твоя. Зараз ви з тим живете і вже не в стані депресії. Ви як змирилися з ваша технологія? Як ви собі перебудували своє мислення для можна того, щоб жити? Можна я задам ще одне питання так. З твого дозволу, як старшого тут. Павло, коли відійшов твій батько, так? Так. Зародилася біль. Правда? Зародилася біль від втрати. Біль від втрати. Вона була секундна, ця біль, коли абсолютно. Ти знав інформацію. Так. А пізніше пам'ять утримувала цю біль. Ти згідний зі мною? Так, ти знаходишся в цьому стані болі. Так, але біль зародилась одну секунду, коли тобі сказали, батька не стало. Так. Ти вже ж нічого не можеш зробити. І цей тягар ти носив на собі, скільки років носив цей тягар? Ну, півроку десь я був. Півроку носив з тягаром. Він спобудував якісь фізичні захворювання, я так зрозумів. Правильно? Ні, фізичних захворювань не було. Це було стан, який ти... Неврозів, не... так. Ти переживаєшся. Насправді, зараз все по-іншому, звичайно, ти... Оцей біль, який однохвилинний, він коли виникає, його треба відпустити. Ти розумієш, що людина відійшла, і ти вже нічого не зміниш. Тільки любов залишається. Залишається тільки любов до тої людини, яка тобі близька, яка померла. І... Якої не стало. Якої не стало, яка відійшла. Але скільки ти років жив з батьком? Ну, з дитинства. Ну, скільки років? Скільки жив? Ну, я поїхав зразу після університету. Ні, неважливо, скільки в тебе років був тато в сім'ї? 30 років, 40? 30 років, так. 30 років він жив з татом. І коли його не стало, все те хороше, 30 років було в нього, добре було, і дитинство, і юність, і все було добре, правда? І коли батька не стало, ми зразу перемістились в біль. От смс-ка в нас цікава, просто надійшла від людини, зараз зачитаю. Ми впали в депресію. Телефонний дзвінок, алло. Алло. Вечір добрий, ви в ефірі. Добрий вечір. Буду на русском, если можно. Так, добрый вечер. Я бы хотела сказать о том, что на самом деле депрессия, мне так кажется, что это глубоко личное переживание, оно не зависит там от состояния в стране, о том, что думает большинство, даже не зависит от материальных вещей. Это такой комплекс громождения проблем, которые сваливаются вдруг в огромном количестве и сразу. И... Я бы хотела задать вопрос. Вот просыпаюсь я сегодня, и мне плохо, просыпаюсь завтра, мне плохо, и так длится очень долго. Что делать? Что, куда идти, к кому обращаться, как себя спасать от этого состояния, когда понимаешь, что что-то неладное? Я думаю, що треба шукати професіонала, хорошого професіонала, який вникне в вашу проблему. Я з вами повністю погоджуюсь з тим, що
дійсно, воно не залежить. Ми себе оправдовуємо, що хтось винуватий в наших проблемах. По радіо тут ми не можемо сказати, що робити. Я сам психолог, там науковий співробітник, Павло Юріст. Але це дійсно, цю проблему треба сісти, переговорити з людиною, зрозуміти її. І я, наприклад, чесно вам кажу, коли я встаю, що я зразу, коли просипаюсь, роблю? Мені мама колись, коли була жива, говорила: синку, засипай з молитвою і просипай з молитвою. Що робить маленька дитина, коли просипається? Скажіть мені, будь ласка. Ні, що робить? Потягається. Потягається. Це перша от така солодка енергія, яка появляється в нас в житті. Потягусі, накотусі, на дитини, зростусі. Колись мені мама говорила. Так що потягайтесь зранку, це така маленька підказка. А мені мама казала, щоб я ручки на одіялки тримав. Да. На одіялка ручки. На одіялка. Спасибо большое. Спасибо вам за вопрос. Незрозумілий мій жарт. Ми в депресії зараз. Ми тут з'єднались три депресанти і сидять в депресії. Копала, смс-ка в нас. Копала в темі депресії глубоко, как исследователь и маркетолог. В обобщенном виде депрессия – это следствие остановки развития личности в духовном аспекте. Потому так и часты поиски выхода и ответов в религиях. Человек – это не только личность, а и дух, і душа, і тело. Тобто все ж таки депресія – це ознака того, що відбулася зупинка у духовному розвитку. Я треба переходити на якийсь новий рівень. Так, а ситуації в житті, які нібито сприяють цій депресії, це просто як спусковий крючок. Так, старт. Ну, депресія – це все-таки хвороба. І дійсно, це можна і так сказати, це хвороба не тільки фізична, це дійсно хвороба і психологічна, в першу чергу. Говоримо про речі неявні, проте достатньо реальні. Здравствуйте, зовут меня Раиса, я не знаю, что такое депрессия, не хочу вообще об этом ничего знать. Я всегда жизнерадостна и внутренне свободна, готова решать любые вопросы, которые возникают, но терять тех, кого люблю, не умею. И, наверное, никогда не научусь, часть меня просто при этом умирает. А это не депрессия, это намного страшнее, никто не поможет, единственный терапевт – это время». Це смс-ка надійшла нам щойно. Ну, з таким змістом. Чому ніхто не поможе? Дякуємо за повідомлення. Так, гарне повідомлення, але щодня ми повинні з днем народження прийняти смерть. От ми, я хочу, от ми з вами, давайте проаналізуємо нашу передачу трошечки, да? Все крутиться навколо смерті, насправді. Так. От візьми питання депресії. От, дивись нашу передачу. Де було більше життя в нашій передачі? Скажіть, друзі, на початку? На початку. До середини? На початку. А от останніх минут 20 ми були в депресивному стані. Ми з вами домовилися, що зайдемо в депресивний стан і будемо з вами отак сидіти і говорити. І втикнули, хто втикнули. Скаже. Але ми можемо з нього під кінець вийти? Ми ж експериментуємо тут, правда? Давайте вийдемо, хай наші голоса наповнюються радістю, сміхом. Хай нам Павло скаже пару слів під кінець, щасливих, гарних слів. Ну, насправді... А, до речі, в тебе є дівчина? Звичайно. Є? Так, є. А я думав, що дівчата города Києва будуть... Жалко. І що ти... Ти, напевно, нас обманюєш. Тебе, може, багато дівчат, чи одна все-таки? Ну, ладно, це некоректне питання, так? Некоректне питання. Все, знімаємо його, знімаємо некоректне питання. Ти ж одружений, так цікавишся цим питанням. Чи є в нього дівчина, чи немає? Я свідомо запитав. Може, неправильно тебе зрозуміти? Ні, як вони от ладять в гармонії? Як у нього відносини, чоловік-жінка? Ну, коханої ще немає. А ти на дорозі пошуку. Я на дорозі пошуку. Дорогі дівчата, київлянки, у нас є юрист, який на дорозі пошуку. У нашій редакції ми залишимо телефон. Якщо у вас є бажання вийти заміж, будь ласка, дзвоніть. Гарний хлопець. Ну, дуже, дуже гарна смс-ка остання, де слухачка вказала, що вона щаслива, і коли вона втрачає близьких, то це щось відмирає, і певна її частинка. Тому тут одне побажання нам всім. Інвестуйте свій час в спілкування зі своїми близькими. Тому що, ну, життя – це одноразова штука, це правда. І є хвилина вільна, зателефонуй чи зустрінься з мамою, з батьком, з дітьми. Приділи їм оту хвилину вільну свою, і ти отримуєш набагато більше. Ти отримуєш набагато більше позитиву. О, голос, бач, який веселий стає голос. Набагато більше добра і щастя. Тому, з депресії виходить. Тому всім нам бажаю. Давайте інвестувати свій час в спілкування зі своїми близькими. Дякуємо вам за те, що прийшли. У нас сьогодні в гостях був Павло Петренко, адвокат-юрист. Дякуємо за відвертість. Молодий, рідкісне явище. Да, серед людей вашої професії, тим більше. Також у нас у студії був Василь Мосійчук,
який теж до ваших послуг, судячи по позитивному настрою, наприкінці програми, тобою будуть жінки цікавитись сьогодні більше, ніж Павлом і мною. Чому? Думаю, що я веселий, я щодня веселий. Але цій жінці, яка дзвонила до нас, повинна все-таки, вона повинна здати останній екзамен, прийняти те, що існує смерть. І ніхто від неї нікуди це не дінеться. Це ти про СМС повідомив. Живіть довше, живіть довго, живіть на повні груди, живіть щасливо. І коли вона колись до вас, вона все рівно постукає. Прийміть її, вона прийде тільки один раз в житті. А, ти про неї? Да. Оскільки нам відкриті чудних, готують просвіщення. Зір, слух, тактильність. Вам цього достатньо? Кожної середи з 20.00 на радіо «Ностальжі» говоримо про речі неявні, проте достатньо реальні. У програмі «Неочевидне та дуже імовірне». Ведучі програми Василь Мосійчук та Олександр Лірчук.